Сміливий, освічений і позитивний. Таким пам'ятають російського журналіста Орхана Джемаля, друзі та знайомі. Вчора його разом з режисером Олександром Расторгуєвим і оператором Кирилом Радченком знайшли застреленими в Центральноафриканській республіці за 23 кілометри від міста Сібю. Там знімальна група працювала над фільмом про найманців групи Вагнера. Яким був Орхан Джемаль, що він думав про анексію Криму та основні версії вбивства, розкажуть мої колеги. От я просто йду і навіть не буду виключати камеру. Це просто життя. Те, що я бачу, то й знімаю. Ці кадри із табору біженців у Бангладеш зняв російський журналіст Орхан Джемаль за останні 20 років. Він пройшов усі гарячі точки світу – Афганістан, Іран, Сирія, Ліван, Осетія і Український Схід. Вчора його, режисера Олександра Расторгуєва та оператора Кирила Радченка застрелили за 23 кілометри від міста Сібю. Про це розповів водій, якому вдалося вижити після обстрілу. Їх вбили, щоб пограбувати та забрати гроші і цінну техніку, вважає експерт з безпеки Олег Старіков. Когда они вышли в город, к ним подошло двое полицейских и потребовало, якобы они там незаконно находятся, и требовали взятку. Они отдали от 100-120 долларов. Для самой нищей страны в мире это деньги большие. Поэтому, по моему мнению, это была проверка, имеются ли у них наличные деньги, так называемые наличные деньги, для того, чтобы ограбить. В Центральній Африці Орхан Джемаль знімав документальний фільм про те, як російські найманці військової групи Вагнера тренують армію Центральноафриканської республіки. Саме за це їх і вбили, впевнений Рефат Чубаров. І ця приватна військова компанія Вагнера, вона воювала і в Україні, вона воювала і воює в Сирії. Це є вбивці, найняті Путіном. І розслідування, яке могло статися завдяки Орхану і його колегам, воно просто мало би катастрофічні наслідки для самого Путіна. Тому я виходжу з того, що їх вбили ті, хто не хотів цього розслідування. Першу новину про вбивство Орхана Джемаля повідомила агенція «Франс Прес». Поруч із тілами знайшли їхні редакційні посвідчення. Дружина Ірина Гордієнко, спецкор «Нової газети», чоловіка впізнала по фото, зробленому на місці трагедії. У російському МЗС пообіцяли, що повернуть тіла чоловіка найближчими днями. Друг Расул Тавдіряков пригадує, смерть завжди ходила поруч з Орханом, але він не знав, що таке страх. З ним завжди було о чому поговорити, з ним взагалі краще було не говорити, просто сидіти, мовчати і слухати. Це був такий лікбез, він знав історію, знав політологію. Знал, очень много знал, то есть он был ходячей библиотекой, и просто вот рядом с ним надо было ловить момент и заниматься самообразованием. Да, это был уникальный человек, не верится, что мы уже так не посидим. До війни звикаєш швидко, як і до всього хорошого. Так, в одному з останніх інтерв'ю за місяць до загибелі пожартував сам Орхан Джемаль. 2011-му він ледве не втратив ногу в Лівії під час битви за Триполі. У перервах між відрядженнями у гарячі точки він не переставав ризикувати життям. Відверто і публічно критикував агресію Кремля на сході України і анексію Криму. Крим не наш. Ми там захватили його, ми йому управляємо. Він не наш, він нами украден. Там, да? Вещь, которая нами кем-то украдена, не является собственностью этого человека, она не его. Я укроп, я проукраїнська людина. Так, сам себе жартома називав вбитий вчора Орхан Джемаль в ефірі пропагандистського телеканалу НТВ. Відверто заявив про репресії окупантів проти кримських татар. Кримського татарського народу автономії не було при Україні. Так у них і зараз ні. Да що ви говорите? Да. А что, есть? Есть крымско-татарская автономия? Люди жили, у них на полках стояли книги, они стояли 5 лет, 10, они их читали, и все было нормально. А потом пришли русские, и вдруг оказалось, что это запрещено. Я вам уже говорил, русские... Все было хорошо, если бы русские со своим законодательством не совались бы за пределами своих границ. После цієї передачи журналіста Гірмені Баєв почав хвилюватися за його життя і навіть радив на деякий час зникнути з екранів російських медіа, але Орхан ховатися не звик, і його загибель
не випадковість. Хто такі вагнерівці? Це російські спецслужби, частна компанія, які були замечені в Сирії, на Донбасі, наскільки я розумію. Ні, це не случайно, це, на мій взгляд, це преднамеренно. В Росію з останнього своєму житті відрядження Орхан Джемаль повернеться у цинковій труні. Поховають його у Москві. Рід Джемалів продовжить син Орхана, 12-річний Мансур. Він, кажуть знайомі, дуже схожий на свого батька. Такий само талановитий і сміливий. Тетяна Солій, Заман, АТР. Орхан – наш брат. Естафету пам'яті Орхана Джемаля організували у соцмережах небайдуче. Тим самим демонструють, що їх багато і вони єдині. Люди кажуть, суспільство втратило талановитого та принципового журналіста. Та моляться за його душу. Я був убит один із самых чесних і принципіальних журналістів сучасної Росії – Орхан Джемаль. Вместе з ним погибли його колеги. На фоні російського МІДа, який взяв на себе обов'язки по доставці тіл убитих журналістів на родину, ми призиваємо вас підтримати нашу естафету пам'яті убитих журналістів і пам'яті Орхана. Підтримай нашу ініціативу. Обращаюсь ко всім неравнодушним. Орхан – наш брат. Ассаламу алейкум, браті і сестри. Підтримуємо естафету. Орхан – наш брат. Орхан – наш брат. Орхан – наш брат. Пусть Аллах смилується над ним. Орхан – наш брат. Нелепая трагическая смерть. Покойся с миром. Орхан – наш брат.